Перш за все, нам буде потрібно підготувати до експорту тривимірну модель цього корабля. Отже, нам необхідно буде надати матеріалів. Відповідно до цього, перше, виділимо всі елементи та перетворимо їх в editable полі. Після цього оберемо зовнішню оболонку цього корабля та в режимі полігонів виділимо усі полігони та натиснемо у групах зглажування очистити усі групи зглажування. Це має убрати зайві артефакти з поверхні цього об'єкту. А для того, щоб встановити потрібні матеріали на елементи, відкриємо редактор матеріалів. Ми будемо використовувати тільки стандартний матеріал, щоб обійти щоб уникнути зайвих несподіванок. Отже, створюємо із вкладки Material Scanline Standard Material. Для того, щоб зайві речі нам не заважали, ми відключимо непотрібні елементи у цього матеріалу, здублюємо цей матеріал 5 разів, кожен матеріал відповідним чином ми проімінуємо та надамо у відповідних частях. Перший матеріал називаємо чорне тело, тіло чорного кольору, тобто і кольор теж ми змінимо. Отже, надамо трохи блиску та оберемо елемент, який має назву тіло, та надамо цьому тілу цей матеріал, який ми тільки що підготували. Наступний матеріал тож проіменуємо відповідним чином та назвемо його сталь. Та надамо теж блиску. Цей матеріал буде потрібен для зовнішньої оболонки нашого об'єкту. Сталь якась світлого кольору, нехай буде. Далі нам необхідно буде створити матеріали для джерел освітлення. Отже, перше джерело буде сяяти білим кольором. Назвемо сяйво біле, наступне сяйво красного кольору, червоне. І надамо відповідного кольору. Далі потрібно надати, потрібно виділити елементи, які будуть використовуватись в якості джерел освітлення. По-перше, це спереду фари, та надамо відповідний матеріал цим фарам. Після цього у задній частині нашого об'єкту потрібно знайти задні фари, виділити та надати відповідно червоного кольору. Також ми бачимо на задній частині є надписи. Їх потрібно теж виділити та надати їм червоного кольору. Отже, підготовка матеріалу тривимірної моделі до експорту було завершено. Далі ми використовуємо команду файл експорт для експорту моделі. Обираємо відповідну директорію. Створюємо новий каталог.
Каталог потрібен, якщо ви бажаєте використовувати ще свої текстури. Ми не будемо використовувати текстури. У діалоговому меню експорту в формат FBX ви маєте змогу використовувати безліч функцій. Якщо ви налаштовували камери та джерела освітлення, це теж можна експортувати. Та безліч інших функцій. Нажмемо ОК та створимо цей файл у форматі FBX. Далі нам потрібно відкрити інтернет-оглядач. У моєму випадку це Google Chrome. Перейти на сайт Sketchfab. Я зробив помилку та замість Sketchfab обрав сайт SketchUp. Цей програмний додаток ми теж будемо розглядати пізніше в нашому курсі. Отже, нам необхідно перейти до сайту Sketchfab та зареєструвати там обліковий запис. Це безкоштовно. Після цього налаштувати свій профіль. Потім натискаємо кнопку «Upload» і підгружаємо у це віконце наш документ. Ми маємо перелік підтримуємих форматів графічних тривимірних. Це FBX, OBJ, DAI, Blend, STL. І ми маємо змогу використовувати загрузку в архівному варіанті ZIPRAR 7-Zip архів. Якщо ви використовуєте свої текстури, то краще за все зробити з текстурами архів вашого імпортованого документа і загрузити цей архів сюди. Отже, обираємо на диску наш документ з моделлю та нажимаємо «Відкрити». Ми бачимо, що тут вибран файл в форматі FBX. Натискаємо кнопочку «Continue». У цьому діалоговому вікні перш за все надаємо назву нашої моделі, яка буде відображатись в бібліотеці та в профілі. Ship Low Poly, Spaceship, низькополігональний космічний корабль. Це назва. Далі нам потрібно буде додати деякі властивості, наприклад, у розділі «Загрузок», «Завантажень», «Download» нам потрібно обрати три варіанти. No, користувачі не зможуть загружати, завантажувати ваш документ. Free безкоштовно надаєте змогу усім завантажувати вашу модель. І Store використовувати онлайн-магазин сервіс SketchUp для продаж за якісь кошти. У нашому випадку ми будемо обирати варіант free. Тобто безкоштовно вашу модель мають змогу завантажувати усі. У вкладці «Хто має бачити» обираємо public. За умовченням це функція обрана, тобто всі мають змогу бачити вашу модель. Отже, далі нам потрібно заповнити графу описання, де ми набираємо освітній проєкт прикладу низькополігонального моделірування, хай-тех, автомобіля. Отже, обираємо
категорії. Cars, наприклад. Та, ну, нехай буде Science and Technology. Категорія науки та технологій. Теги. Ну, якщо це авто, то це авто. Якщо це космічний корабель, то це космічний корабель. І низькополігональна модель. Далі. Натискаємо сейф. Натискаємо редагування тривимірних функцій. Дочекались загрузки нашої моделі. Бачимо, що вона некоректно встановлена відносно координатних вісей. Отже, повертаємо на 180 градусів за вісю X модель. У вікні візуалізатора обираємо PBR, Physical Base Rendering, фізичного освітлення. Обираємо вкладинку Background, де ми маємо змогу вибрати оточення, кольор, зображення, чи підгрузити своє. Та в нашому випадку ми виберемо оточення, Environment. Далі нам потрібно буде, якщо це необхідно, можливо, включити wireframe. Нам не потрібно. Перемикаємось на наступну вкладинку джерела освітлення Lighting. Оскільки ми оточення включили, обираємо варіант Milky Way. Отже, оточення ми вибрали, але його не бачимо. Вертаємося у попередню вкладинцю сцени Background Phone. Ми бачимо галку Ambient Environment. Тобто у якості фона усього використовується зображення, ну, на дуже розмите, тобто береться тільки кольор. Відключаємо Ambient Environment і вже бачимо якесь сяйво на задньому плані. Блюр – це розмиття. Третя ступень розмиття дуже велика, друга ступень менша, перша дуже маленька, і нульова – це без якого будь розмиття. Отже, встановлюємо перший ступень розмиття. Перший ступень розмиття. Перемикаємось на вкладинку Lightness, керування джерелами освітлення. Обираємо Orientation. Змінюємо освітлення Brightness. Та збільшуємо інтенсивність лайта. Регулювання тінями Shadow BIOS. Отже, десь ось такий задній план ми будемо використовувати. Перемикаємось у наступну вкладинку. Ну, тут ви маєте побачити різноманітні варіанти HDRI карт. У платній версії можливо догружати користувальницькі варіанти оточення. У третій вкладці матеріалів розподіляємо матеріали. Наприклад, перше Black Body. Якщо ви встановили Highlight Selectable Material під час виділення,
об'єкти будуть підсвічуватися. Black body – чорний колір. Albedo – це світло. Світло нашого тіла. Значить, обираємо чорний колір. Перемикаємось в металнес та налаштовуємо варіант цього металнеса, металевості та блік. Майже побачити це неможливо в нашому випадку. Отже, обираємо наступний light white, біле світло на фарах. Колір можна відключити, відкрити вкладинку «Емісія», обрати колір емісії білий. Отже, ми бачимо світло біле із цих елементів. Ну, майже фари. Наступне – red light. Красне світло. Обираємо емісію та налаштовуємо відповідним чином. Теж на максимум. Далі. Обираємо стекло та обираємо roughness glossiness, шорсткість та глянцевидність. І ставимо цю глянцевидність на максимум, щоб ми бачили відбиття фону у цих стеклах. Наступне. Стіл. Сталева верхня поверхність. Отже, обираємо колір. Можливо, білий або трохи сіренький. Обираємо металевість. Також обираємо glossiness. Десь 0,5. Щоб теж було відбиття. Але не настільки явно виражене, як у нашому випадку зі склом. Отже, матеріали налаштовано. Потрібно обрати ракурс, з якого буде вестись попередній предпросмотр на сайтах. Ну, можливо, ось такий ракурс обрати. Та натискаємо кнопку Save View. Зберегти цей вид в якості попереднього просмотру. Ось це зображення було збережено. Далі ми маємо можливість використовувати функції постпродакшн, якщо це потрібно. Активуємо відображення. Маємо змогу активувати деякі режими, якщо це потрібно. Взаємодії середовища
з оточенням з нашим об'єктом. Ми маємо можливість додати анотації, анімації. Для віртуальної реальності налаштувати розмір людини відносно цього об'єкту. Та додати звук, якщо це потрібно. Отже, це усе ми налаштували для нашого портфоліо цей елемент. Натискаємо кнопку Save Settings та кнопку Publish – публікація. Які можливості після публікації ми маємо у цьому хмарному сервісі? По-перше, у кожного з нас є портфоліо наших робіт. Воно дозволяє нам демонструвати заказчикам наші можливості. Ви маєте змогу побачити, що вікно предварительного попереднього просмотру не зафіксувалося. Зайдемо ще раз в налаштування тривимірної моделі та натиснемо кнопку Save View. Save Settings та Exit. Ось попереднє вікно попереднього просмотру активне. Отже, які можливості ми маємо? Ми маємо можливості демонструвати портфоліо наших робіт нашим майбутнім заказчикам. Ми маємо змогу поділитися цим зображенням з усім бажаючими. Та ми маємо змогу обрати та вставити код з тривимірним зображенням у наш інтернет-ресурс. Наприклад, як це організовано на нашому сайті, якщо ви зайдете у розділ тривимірних робіт, ви побачите один варіант із Autodesk F360, який досить довго відкривається та загружається. Та нижче ви маєте змогу побачити, як швидко відкриваються ці елементи із SketchFab. Ну і ми маємо змогу поділитись у соціальних мережах нашими наработками. Наприклад, у мережі Facebook чи у мережі LinkedIn. Це буде виглядати ось таким чином. І ви можете змогу та ваші відстежуючі друзі побачити цей елемент у ленті, у стрічці новин. Ось таким чином. Що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей!